Introducing first, Taka wearing red from Ukraine, Katerina Kriva. Шановні друзі, а зараз поєдинок за бронзу за участі українки Катерина Крива, місто Львів. Вже було у Катерини Кривої золото чемпіонату Європи. На чемпіонатах світу вона не виборювала нагород і зараз має таку можливість. Проти неї представниця Казахстану Молдір Жан Гбирбай. Учасниця Олімпійських ігор, до речі. Ну що ж, вже одна бронзова медаль є України, є медаль Галини Мельник. Зараз Катерина Крива проти Молдір Жан Гбирбай. Вихованка В'ячеслава Андронюка та Ігоря Богдана, чемпіонка Європи 2017 року Катерина Крива. Досвідчена спортсменка. Протистоятиме представниці Казахстану. На шляху до цього поєдинку поступилася Катерина Німкені. Сарі Хібріч перемогла шотландку. Люкс дуже потужну представницю Австрії, стару свою добру знайому Беттіну Планк. Спортсменку з Алжиру. Ну і зараз протистоїть Катерині Кривій казахстанська каратистка. Підтискає Катю. Дуже уважно треба тут, дуже уважно відпрацювати. І що, здобуває? Ні, не здобуває перший бал українка. Але наша команда хоче подивитися відеоповтор. Давайте поспостерігаємо. Ну, бал, можливо, і взяла Катя. Тут важко однозначно сказати з цього ракурсу. Давайте, судді, допомагайте! Тут смикнула суперницю ніжкою Катя. І правою рукою прямий удар завдає. Чи дотягнулося? Ні, не дають оцінку Юко Катерині Кривій. Продовжується поєдинок. Іде в атаку Катерина Крива. На розриві дистанції викидає Маваші в корпус. І що зараз? Ну, судді. Ігор Богдан, там тренер Катерини Кривої, спостерігає за цим поєдинком. Бал бере українка, але ще повтор подивимося. Ну що ж, я б представниці Казахстану тут балу не давав. Мені здається, там перекрилася Катя, але рукою, так, правою рукою нібито захистилася українка. Але судді знають краще, звісно ж. Не будемо на них тиснути. Ну що, непоганий початок в будь-якому випадку. Впевнено дуже вийшла Катерина Крива на цей поєдинок. Ну і знову ж таки, мені здається, додати впевненості має перемога над Беттіною Планк. Над титулованою, досвідченою австрійською каратисткою. Півтори хвилини до кінця. Переглядають судді. І це добре. 1-0 на користь Катерини Кривої.
Катя знову у куті, з розвороту завдає удару. Так, здобуває 2 бали, якщо я не помиляюся. 3-0 на користь Катерини Кривої. Хвилина 14 до кінця. Зауваження отримує Малдір Жангбирбай. Катерина Крива другим номером відпрацьовує Маваші в голову. Трохи натягнулася, але контролює перебіг цієї сутички Катерина Крива. Це відчувається. 3-0. Хороший відрив. Нічого страшного. Ну що, бал, ще бал. 4-0, так? Ай, молодчинка. Катерина Крива. 4-0. І ще один бал. 5-0, так. Реагуйте, судді. Викидайте прапорці. Катерина Крива. Збільшує відрив, так, від суперниці. Ні. Зауваження отримаємо, на жаль. А не бал. Поспішив я, не буду більше так робити. Вболіваємо за українку. Представниця Казахстану пробиває ногою в корпус. Не вдалося їй здобути оцінку, і це прекрасно. Пов ціль рукою б'є Малдір Жангбирбай. Катя. Класно зустрічає Катерина Крива свою суперницю. А головне, що час працює на українку. Львів'янка зараз веде 4-0. Тридцять секунд до кінця. П'ять-нуль. Прекрасно. Все поки що складається чудово. Зараз на класі, на досвіді Катерина Крива має забрати свою медаль чемпіонату світу. Свою історичну медаль чемпіонату світу. У цій категорії ще не було нагород у України. Ніколи в історії. На світовій першості 5-1. Один бал відіграє Малдір Жангбирбай. І йде вперед. Треба. Довести зосереджено цей поєдинок до перемоги. Все правильно, відганяє ногами Катерина Крива суперницю. Контратакує. І що там? 2 бали для представниці Казахстану. Рахунок стає 5-3, але це все, і Катя Крива бере медаль чемпіонату світу. Браво, Катерина Крива! Молодчинка! Отже, 2 бронзи вже сьогодні є у збірної України. Галина Мельник та Катерина Крива приносять ці медалі у скарбницю нашої команди. Браво, чудовий результат. Тут можна лише привітати і президента Федерації Івана Дучака, і нового тренера збірної Миколи Сираковського, і всіх причетних, ясна річ, що Ігор Богдан.